Чорновій водолазі вибухнув газ. Поліція показала фоторобот підозрюваного у вбивстві підлітка, а під Харковом в аварії загинули двоє пішоходів. Це новини на каналі ЮА Харків 13.30. Студія Олександра Новосел. Вітаю. Одна людина травмована внаслідок вибуху в житловому будинку на Харківщині. Це сталося сьогодні о 5:30 ранку в селищі Нова Водолага, розповів речник служби з надзвичайних ситуацій Харківщини Ігор Лупандін. Рвануло ось в цьому одноповерховому будинку. Він на 3 квартири. Ці кадри зафільмували рятувальники. Так виглядає будинок після вибуху. Лупандін говорить, вибух стався через витік побутового газу в одній із квартир. Ударна хвиля пошкодила стіни та покрівлю інших двох осель. Почав горіти диван в одному з приміщень. Щоб загасити займання, рятувальникам знадобилось 15 хвилин. Внаслідок вибуху травм дістав брат власниці квартири, де стався витік газу, каже Лупандін. Один з мешканців цього будинку, він був госпіталізований до 4-ї міської лікарні міста Харкова, потеряв свідомість і був госпіталізований. Попередньо, як засвідчили медики, це травми. Як свідчить чоловік, який госпіталізований, він почув якийсь шум, він вимкнув світ, але в цей момент произошов вибух. Там на 3 сім'ї були, але ніхто не постраждав. Під Харковом «Лексус» збив 2 пішоходів. Аварія сталася у понеділок о 6:30 в селищі Солоницівка. Про це розповіла Ольга Грабар, пресофіцер поліції Харківщини. Ось ці оперативні фото правоохоронців. На них «Лексус» після зіткнення. У машини пошкоджений бампер. Грабар говорить, водій позашляховика на пішохідному переході збив 2 чоловіків. Від отриманих травм обидва загинули на місці. Їм було 31 та 43 роки. За словами Грабар, водій травм не зазнав. За результатами проведеної експертизи, водій іномарки був тверезий. Відомості про аварію слідчим внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 3 статті 286 Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає позбавлення волі від 5 до 10 років з позбавленням права керування транспортними засобами строком до 3 років. Обставини аварії наразі встановлюються. У поліції оприлюднили фоторобот чоловіка, якого підозрюють у вбивстві 15-річної дівчинки. Ось так може виглядати чоловік. За даними правоохоронців, на вигляд чоловікові 35-45 років, на зріст він 1,85 м, худорлявий, широкоплечий, був одягнений у темну балонову куртку. Темні штани, міг мати при собі джинсовий рюкзак. Тих, хто має інформацію про підозрюваного, поліцейські просять телефонувати за номерами, які ви зараз бачите на екрані. Студентка Харківського коледжу зникла 2 листопада у селищі Бабаї. Дівчина поїхала на навчання в Харків та не повернулася. Її мати звернулася до поліції. Тіло дівчини знайшли ось тут, у лісосмузі, в селищі Покотилівка. Про це говорить Вікторія Зиновєва, пресофіцер Харківського відділу поліції. За висновками експертів, дівчинка була задушена та зґвалтована. Наразі слідчі проводять досудове розслідування за кількома статтями Кримінального кодексу України. Це умисне вбивство, зґвалтування та розбій. Максимальне покарання за вчинення даних тяжких злочинів передбачає до 15 років ув'язнення з конфіскацією майна. Харківські дорожники цими вихідними перейдуть на цілодобове чергування. Це через зниження температури, розповів сьогодні під час брифінгу заступник начальника служби автомобільних доріг Харківщини Сергій Пляка. Він говорить, в області встановили більше 400 пунктів обігріву. Нині дорожники готують до роботи спецтехніку, яка розчищатиме сніг та посипатиме слизькі дороги. Зараз проходить встановлення знаків «Слизька дорога». Ми їх до кінця місяця встановимо 2897 штук. Що стосується заготівлі матеріалів, підготовки техніки. На сьогоднішній день ми маємо в розпорядженні вже близько 12 тисяч тонн солі до квітня місяця наступного року. Маємо близько 47 тисяч тонн фрикційних матеріалів заготовлено. Готові до роботи в зимовий період наша техніка в кількості 298 одиниць. Підготовлені майданчики для відстою.
Стежте за новинами на сторінці UA Харків у Фейсбук. Наступний випуск у ефірі о 17-й годині.